Ми знаходимося в розумному укритті Class Space, яке знаходиться в підвальному приміщенні науково-технічної бібліотеки Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. Це такий інноваційний, креативний простір освітній, де студенти і викладачі можуть навчатися, можуть працювати над проектами незалежно від того, що там назовні, чи є повітряна тривога, чи немає повітряної тривоги. В цьому просторі, окрім того, що він працює як коворкінг, є кілька зон, також проходитимуть різноманітні освітні, інноваційні заходи. І саме тут бізнес зможе зустрічатися з студентами, які там народили нові, класні, сучасні, креативні проекти, стартапи. І, можливо, саме тут таке місце, де знайдуть вони один одного, і цей дуже гарний стартап піде в життя. Як я вже сказала, тут є зона коворкінгу, яка може трансформуватися в місце для проведення заходу. Є кімнати для групової роботи, є кілька кімнат для такої індивідуальної роботи, де можна вийти, наприклад, в Zoom чи в Skype, і тобі ніхто не буде заважати, і ти нікому не будеш заважати. Є кілька зон для відпочинку, є також така зона для відпочинку, де є і спортивне спорядження, і можливість пограти в настільні ігри, і є зона для усамітнення, де можна почитати. Окрім коворкінгу, тут також є досить багато книжок, як художньої літератури, так і літератури для саморозвитку, і українською, і англійською мовами. Ці книжки можна взяти, почитати тут на місці, або взяти додому, якщо, звісно, ти КПІшник. Цей простір функціонує в режимі такої нормальної зали, коворкінгу і всього іншого, в штатному режимі, можна сказати, безкоштовно для КПІшників. І для не-КПІшників можна придбати абонемент роботи в коворкінг на один день, що коштує 200 гривень, і на місяць, що коштує 250 гривень. Коли відбувається повітряна тривога, то простір відкривається. Це укриття, яке сертифіковане ДСНС, і воно відкривається абсолютно для всіх. Всі, хто в цей час знаходиться поблизу і хоче убезпечити своє життя, він може вільно спуститися. Але коли закінчується повітряна тривога, то відповідно і простір переходить функціонувати в нормальний такий звичний штатний режим, то там сторонні особи мають його залишити. Так, для КПІшників можливо взяти книгу додому, тобто тут є видача, для сторонніх читачів ні, але є можливість зареєструватися. І далі читальський абонемент дає можливість або один день, або на місяць користуватися послугами як бібліотеки, так і коворкінгу. Цей простір є безкоштовний для КПІшників, для працівників та студентів, коли він працює в режимі коворкінгу. Коли є повітряна тривога і є небезпека для людей, то він відчиняється і працює як звичайне укриття. Він є на карті Києва, і кожна людина, яка знаходиться поблизу, вона може сюди вільно зайти, щоб убезпечити своє життя. Я майже щодня проходжу в бібліотеку. Буквально до сьогоднішнього дня я займалася десь на поверху, там в холі або в інших аудиторіях, а це сьогодні я вперше спустилася в це смарт-шелтер, розумне укриття. Ось, взагалі, мені дуже-дуже тут подобається. Тут комфортно, тепло, швидкий інтернет і атмосфера прям дуже комфортна для навчання. Дуже шкода, що тут поки ще так мало людей. Я очікувала, що тут буде прям натовп, забито все, тому ви також приходьте, щоб тут було веселіше. Ось. А як вас звати?